бачив боротьбу українського народу за свою самостійність. Він почув наші молитви, і він належно оцінив наші труди. Йому стало так угодно, щоб його всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломей і Сінод Константинопольської церкви Матері сказали омріяне, довго очікуване та протягом тривалого часу виборюване нами так. Помісній, автокефальній, православній церкві Україні бути. І рішення Вселенського патріарху і Синоду остаточно розвіяло імперські ілюзії і шовіністичні фантазії Москви, не підкріплені жодним церковно-правовим документом. Про Україну, як нібито канонічну територію Російської церкви. Те, що так званий перехід Київської мітрополії у володіння Москви стався не за приписами канонічних правил, Вселенський патріархат визнав ще в 1924 році. А сьогодні Синод ще раз підтвердив цю позицію. Світове православ'я, як колись написав його всесвятість Варфоломій, це сузір'я незалежних та рівних національних церков. І, дорогі друзі, нарешті в цьому сузір'ї засяє і наша українська зірка. Рішення про надання автокефалії вже прийнято. Наголошую, рішення про надання автокефалії Україні прийнято. І ще раз підтверджено і промислом Божим усіх православних державах, що здобували свою незалежність і поставали свої помісні церкви. Це Болгарія, це Греція, це Грузія, це Сербія, це Кіпр, це Румунія, це Росія. І тепер до них додається і наша з вами держава – Україна. І втім, питання Томосу та автокефалії виходить далеко за межі церковного життя. Тому до нього долучилася держава. Бо це є питання нашої незалежності. Це питання нашої національної безпеки. Це питання нашої державності. І це питання всієї світової геополітики. Це падіння Третього Риму як найдавнішої концептуальної заявки Москви на світове панування. Автокефалія – це частина нашої державницької, проєвропейської і проукраїнської стратегії, яку ми послідовно втілюємо в життя протягом останніх 4 років. І, наголошую, будемо проводжувати і надалі. Це основа нашого власного шляху розвитку, розвитку держави Україна і розвитку української нації. Томос – це фактично ще один акт проголошення незалежності України. Імперія втрачає один із останніх важелів впливу на свою колишню колонію. Для нас власна церква – це гарантія нашої духовної свободи. Це запорука суспільної злагоди. І я гарантую, що держава Україна поважатиме вибір тих, хто вирішить залишитися у тій церковній структурі, яка зберігатиме єдність з Російською православною церквою. Але так само гарантую, що держава захистить права тих священників і мирян УПЦ Московського патріархату, які добровольно вирішать вийти з-під Москви для того, щоб разом з іншими православними творити єдину українську православну помісну церкву. Сьогодні
Я вже можу сказати, що звернення до Вселенського патріарха з проханням надати автокефалію підтримала і група єпіскопів УПЦ Московського патріархату. Вони витримали тиск, шантаж, погрози і залякували. Але звернулися своїми підписами до Вселенського патріарха. І це варто визнання. Я дякую патріарху Філарету і всім ієрархам УПЦ Київського патріархату, митрополиту Макарію і єпіскопам Української автокефальної православної церкви за виявлений дух єдності і за одностайне звернення до Вселенського патріарха. Я хочу привітати обох предстоятелів з тим, що з них сьогодні нарешті зняти всі московські звинувачення. Владик визнано канонічними єпіскопами. Я хочу окремо подякувати Верховній Раді України, яка великою більшістю голосів підтримала моє звернення до Вселенського патріарха щодо створення єдиної помісної православної церкви і надання Українській церкві автокефалії. Я хочу подякувати кожному учаснику хресної ходи 28 липня і всім українцям, які прагнуть помісної церкви і моляться за неї. Всі разом вклоняємося його всесвятості Варфоломію за його турботу про Україну. Ваша святосте, Україна з нетерпінням чекає вашого душпастерського візиту до народу, охрещеного за часів рівноапостольського князя Володимира. Ми сьогодні отримали автокефалію. І після собору обраний предстоятель Української помісної православної церкви отримає Томас. Українська влада гарантує повне дотримання релігійної свободи для вірних усіх без виключення конфесій. У нас не було, нема і не буде державної церкви. І в освячену Томасом православну церкву теж ніхто нікого не запрошуватиме силомиць. Ще раз наголошую, це питання вільного вибору для кожного віруючого. Спільне творіння незалежної церкви не може бути підставою для розбрату, для протистояння, для насильства. І ми цього точно не маємо допустити. Навпаки, це дорога до миру, дорога до спокою, дорога до порозуміння. І як тільки де ви побачите людей, які закликають силою взяти лавру, монастир чи храм, знайте, то московська агентура. Бо мета Кремля – розпалити в Україні релігійну війну. І це точно не мій план, не план українського народу і не план української держави. І, дорогі співвітчизники, я щиро вітаю вас з цією абсолютно грандіозною історичною подією. І дуже дякую за масову підтримку ідеї, час якої настав. Це велика перемога боголюбивого українського народу над московськими демонами, перемога добра над злом, світла над темрявою. Я всіх вітаю з цим великим днем, який український народ чекав довгих 332 роки. Вітаю вас і слава Україні!